камеру здесь сам. Возьми, знаю. Високоповажний пане президенте України, я, паросте Пресвятої Покрови, отець Володимир, щиросердечно вітаю вас від імені всіх священників і всіх бучачан в нашій компостренній бучацькій землі і на нашій парафії. Ми сердечно вдячні, що ми сьогодні маємо честь вітати славного хрещатка козацького роду Ющенків, істинного патріота України, великого українця, Богом вимоленого, Богом даного, Богом благословенного президента України. 250 років стоїть у центрі міста храм Святої Покрови. Його спорудили великі майстри маритіні і пінці. Храм був свідком великих подій, радості і лихоліття для жителів міста Бучача. Він перебув голом війни, лихоліття. Він був свідком найбільшої трагедії, які завдали цьому храмові більшовицька комуна. Вони зробили, зруйнували, зруйнували і зробили з неї склад у музеї. А найбільше лихо вони кенкеветисти закатували тут в підвалах цього храму понад 1500 з героїв України. З роками відродження України і нашої церкви ми стараємося відновити її первісний квіт. І ми сердечно сьогодні дякуємо вам, що прийшли, зайдали до нашого храму, що ви з нами, допомагаєте нам, співчуваєте нам в цій святій справі. Дякую вам за ту велику честь, що ми сьогодні маємо змогу вітати нашого доброго президента на нашій бучацькій землі. І ще сердечно запрошуємо вас до храму на посвячення елементів Христосу Дяківських воріт. Дякую Богу, благословіть вас. Вітаємо вас!
Квіти від президента України Віктора Андрійовича Ющенка до могили жертв політичних репресій. Коли майже 2000 років назад Україну відвідав у своєму поході первоапостол Андрій, коли він зійшов на Київські гори, він сказав слова, під покровом яких вже майже 2000 років живе вся наша країна, лад, люд і наша держава. Він сказав тоді: це буде благословенна земля і благословенний народ, який на цій землі буде проживати. Коли ми говоримо про нашу націю, коли ми говоримо про Україну, зразу згадується ціна, яку ми поклали, як нація, за те, щоб мати власну державу. І потім, роками, а можливо десятками років, будемо гризти собі лікті, якщо достанемо, яка неправильна позиція, яке невірне рішення було прийнято. А можна обрати дорогу іншу. Я хотів би про другу дорогу дещо сказати. Я знаю, як цей край любить Тимошенко і скільки голосів він віддав цій людині і цій політичній силі. Я хочу вам сказати, незалежно від того, як ви мене зрозумієте, ви зробили велику помилку. Не з тією людиною робиться незалежна країна. Не з тією людиною творяться національні процеси, наше встановлення. Не з тією людиною треба кликати повернення тим, як повернути кожну збережену частину цього храму. Але сьогодні ми присутні на першій події, коли до храму повертається те, що йому належало. Ющенко! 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 Бандері героя! Підпиши дука! Як би не склались вибори, підпишіть указ, Бандері героя! Щасливої дороги!
Дай Боже вам. За свободу! Для України! Віктор Андрійович, бандери героя! Та хай хоч чую один вірш. Ющенко!